Привіт, Україно! З Трентіно, всесвітньої універсіади. Сьогодні пройшли мої старти. Я завоював золоту медаль. Універсіада пройшла доволі непогано для української команди. Вчасниці для мене. Я завоював комплект нагород. Бронза, срібло в естафеті і золото в мас-старті. Універсіадою я більш-менш довольний. В перших днях чомусь не складалося стрільбою. Завжди мазав на останніх рубіжах. Ну, сьогодні зібрався нарешті. Хоча допустив один промах стоя на третьому рубіжі. Але в загальному я довольний універсіадою. Дякую всім за підтримку. Ми з вами, вболівальники. Всім привіт з наступаючим Новим роком і Різдвяними святами. Ура!